Держдеп заборонив американцям відвідувати Північну Корею, а всі громадян США, які нині там перебувають, закликав покинути країну. Про це повідомили у Федеральному реєстрі Сполучених Штатів. Заборона набуде чинності з 1 вересня. Ухвалили таке рішення через те, що для американських громадян існує ризик арешту і тривалого тримання під вартою. Дозволять перетинати кордон з КНДР лише журналістам і представникам гуманітарних організацій, лише після отримання спеціальної візи. Північна Корея стане єдиною країною, в яку американцям буде заборонений в'їзд.